Картина «Молочниця пензля» Яна Вермера – одна з найвідоміших в Амстердамському Рейксмузеї. А недавно фахівці зазирнули під шари фарби і дізналися, що початковий задум голландського художника був іншим. За куховаркою, що наливає молоко, біла стіна. Але спочатку на ній були полиці з глеками, а тепер ми їх не бачимо. Біля них стояв великий кошик, який називають дровницею. У лютому наступного року молочниця стане експонатом унікальної виставки в Рейксмузеї. Вона міститиме 27 робіт Вермера. Такої експозиції раніше ніколи не було. Художник за все життя створив 35 картин. Його картини випромінюють простоту і спокій. Вони наповнені яскравими барвами. Гадаю, чари стилю Вермера в тому, що ці зображення зачаровують глядача. Виникає відчуття, ніби перебуваєш у кімнаті поруч із героєм картини і дивишся прямо на нього. Картина наче жива. Три картини голландського майстра надасть приватний Нью-Йоркський музей колекція Фріка. Їх купили понад 100 років тому і вони ніколи не покидали музею. Виняток зробили, бо зараз будівлю ремонтують. Ян Вермер – один із найвидатніших художників золотої доби голландського живопису, який припав на 17 століття. Вермер – майстер жанрового портрета і побутового живопису. Ще за життя митець отримував добрі гроші за свої картини. Замовниками були його покровителі-меценати. Вермера також вважали експертом-мистецтвознавцем. Учнів художник не мав.